мінілот від УК номер 402. 11 пар. 8 пар по 33 і 3 пари по 28 євро. Отже, дивіться, такі банти нарядні. Далі силікон. Тут тепло, тут не мокро. Чорні міні. Такі легенькі. Далі в цьому лоті дві пари тасманів. Чорні та рижі. Такі шльопки. І ця модель для тих, кому влітку холодно. І три пари відкритий носочок. Перша, друга і третя, остання. Отже, лот 402. На зв'язку ваш луч.